Підбиваємо інформаційні підсумки четверга. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Олена Крилатова. Мої вітання. Водяний апокаліпсис та зсув ґрунту на Бабеля-31. Цієї ночі місцеві мешканці ледь не потонули у своїх домівках. Рівень води у кімнатах подекуди досягав стелі. Потужні потоки буквально змивали все на своєму шляху, трощили меблі і техніку. Перелякані люди рятували один одного та домашніх тварин. Зізнаються, коли все відбувалося, про речі навіть не думали. Тепер у віччі оцінюють наслідки негоди. З постраждалими спілкувалася моя колега Катерина Лапіцька. Всі подробиці у наступному сюжеті. Ну, скажу чесно, готувалась, ну, конец, все. Вы понимаете, что ты не можешь выйти? И понимаю, что дверь я не могу открыть. Дверь начала выдавливать, входную дверь начала вниз выдавливать. И я понимаю, что сейчас выдавит и откроется дверь. И я готовила детей к самому худшему. Дети плавать не умеют. И я объясняла им, что вот сейчас так никто не боится, ничего, прыгаем в воду, закрываем. Інна згадує нічні події. Каже, таке і в страшному сні не насниться. Разом з літньою мамою та двома дітьми опинитися заблокованими у помешканні, куди щосекунди прибуває вода. Якщо б дощ не припинився, ми б не вибрались. Я обратила внимание, что дождь начал меньше идти, и по уровню воды я видела, что он опускается вода. И у нас соседи, которые выше двором, они открывали других соседей и знали, что у нас тут два маленьких ребенка. Пытались открыть дверь, не могли. И я со своей стороны, с внутренней, вскрыла дверь. Естественно, все, что было, все вылилось. І от так ми вийшли. А це вже сусідній будинок. Звідси майже по шию у воді рятувалася Анна з чоловіком та півторарічною дитиною на руках. Буквально було 8 хвилин. Мені треба було взяти спящого дитину, віднести його на другий етаж і взяти документи. Все. Більше ми нічого не змогли взяти. Ми речі, ніякі, навіть труси, елементарні, извините, за вираження, поміняти, ми не взяли. І все. Всім все одно. Ніхто не бере одна з трубки. Всі нас морозять. От наш дом. Ось так. У чому були і тікали зі своїх потрощених домівок. Чоловіку Анни довелося повертатися та визволяти перелякану кішку з залитою майже по самісіньку стелю квартири. Якого рівня достигала вода? От. От моя кухня з перевернутим холодильником. Аналогічна картина і у сусідніх будинках. Меблі та техніка звалені та потрощені. Речі розкидані, а зі стін звисають розмочені шпалери та шматки шпаклівки. Ірина розповідає, як вночі її розбудив чоловік зі словами «нас затоплює». Дівчина не одразу зрозуміла, що відбувається, тож у темряві спочатку кинулася прибирати потоп за допомогою рушників. А за вікном вже стояла вода. Вибирались через це вікно, тому що тут вода вже стояла отак. Тобто муж вийшов перший на кришу, сюди у нього вийшло вийти. А у мене не вийшло, я переплила туди, тут просто засасувала обратно все. У нас ще лодка висіла, ми з вихідних сушили. Вилізли на кришу, почали вдвоєм з двох сторон дуть ртом, тому що все просто отак води. Перелезли і к сусідам вже побіжали, там собак викидували отак от через вікно, тому що весь поток води от через це вікно в дом. Цих маленьких двотижневих цуценят дивом відшукали у темній квартирі та винесли у тазу. Якщо б ми їх потеряли, то було б дуже страшно. Да, погавкай. Погавкай. Погавкай, собака. Скажи, я живой. Я живой. Місцеві кажуть, ймовірно, забилася центральна каналізація, тож зливова вода не знайшла іншого місця, ніж ось ця балка. Вот это дерево, оно спустилось на низ. Вот это вот здесь был мост. Все ушло туда. Вон, видите, и мост там лежит, и вон бетонные плиты наши здесь лежат. Вот кусок моста. Оползень с этой стороны здесь не видно просто зелень, а с этой стороны тоже оползает. У нас дом лопнул, там трещина в доме тоже опускается. В одной комнате провалился пол вместе с кроватью. На домі є полоска. І от це, по вот эту полоску все стояло в воді. Щодо забитої зливової каналізації неодноразово зверталися до комунальників, але ці проблему так і не вирішили. Тепер, коли вже затопило домівки, чекають від міської влади відповіді, що робити далі. На даний момент, скажімо так, ми
собираем информацию о нанесенном ущербе. То есть полной информации еще нет. После этого будем это рассматривать, варианты и возможности оказания той либо этой иной помощи. Это либо ремонтная работа, либо финансовая помощь. Наразі постраждалим сім'ям співробітники ЖКС Хмельницький передали одяг та їжу. Разом з мешканцями будинків, що розташовані вище, накрили на стіл. Підтримують одне одного, як можуть, але діватися людям нікуди. У домівки повертатися небезпечно. Тож сподіваються, що їм нададуть хоча б тимчасове житло. Катерина Лапицька, Костянтин Лужневський, 7 канал. Розмиті пляжі, затоплені будівлі та знесені потоками води люди на вулицях. Такі наслідки нічної негоди в Одесі. Чиновники кажуть, за 5 годин випала двомісячна норма опадів. На один квадратний метр міста під час шквальної зливи вилило 100 літрів води. Навіть підрахувати точні збитки від стихії поки не вдається, а комунальники з ситуацією не справляються. Детальніше дивіться у наступному сюжеті. Це потужний потік дощової води змиває двох одеситів, які намагаються перейти вулицю. Стихія затопила центр міста, промисловий ринок 7 кілометр та Аркадію. Чим привело це к розрушенню берегової зони, огромному переповненню 2000-го колектора, який проходить в Фонтанской балке, в Аркадіївській. І із-за такого критичного стану, которая превышает допустимые нормы коллектора, был прорыв воды, то есть ливневых вод, наружу. А через пересип автівки вранці взагалі не могли проїхати. Комусь довелося добиратися на роботу через цей район міста на надувних човнах. А деякі винахідливі містяни перевозили людей у кузові вантажівки за 100 гривень. Залило водою електропідстанцію Мельницька, через що мешканці 7 вулиць залишились без світла. Рятувальники разом із співробітниками ДТЕК і досі відкачують звідти дощову воду. К 18.00 должно быть восстановлено полностью электроснабжение по тем домам, где есть это повреждение. Жилому фонду мы также ведем оперативную работу. Не получается так быстро, как нам бы этого хотелось. У провулку Щорса дощова вода вимила величезний котлован у дворі, а в Аркадії розмило асфальт та пляжі. Подекуди утворилися ями. Плитку та шезлонги з піску позмивало в море. Також негода пошкодила і настили. Удивительно, що асфальт змиває воду дождем. К сожалению, очень печально, что в нашем городе наши власти не предпринимают мер по поводу предостережения всех этих ситуаций. А уже мы начинаем их расхлебывать вместе с местными жителями. Такие ситуации, как была вчера. Но пляжи грязные, даже без дождя здесь катастрофа. Я не знаю, куда смотрит директор пляжа, администрация города. Ну, видите результаты работы наших чиновников. В оранжерейному провулку 14 люди ледь не загинули під час затоплення житлових приміщень. Через швидкий потік зливової води вони опинились заручниками у своїх будинках. Рятувальники, що прибули на місце, нічим допомогти не змогли та поїхали на інший виклик. Перед домівками утворилося справжнє озеро, тож одесити брали документи і якнайшвидше вибігали на двір, аби не потонути у власному домі. Хлинув поток води, нам затопило кімнати, із окон лилась вода. В общем, ми спасались, як могли, спасали дітей. Ну, факт в тому, що на даний момент вода уходить, але дом в такому, в нежилому стані. Я бачив, що в течение часу вода наповнилась по пояс. Це, дуже швидко було, і просто не встигли до вас реагувати, всі речі утонули, все, що можна було спасти, це ми документи забрали тільки. І, вибіжали, діти в трусах залишились, як винесли дітей з кроваті, подняли, так і винесли к сусідам їх, і от самі в чому залишились, в тому є зараз. За підрахунками комунальників, лише за минулу ніч в Одесі випала двомісячна норма опадів. Всього за 5 годин на кожен квадратний метр міста з неба вилило 100 літрів дощової води. Зранку наслідки стихії ліквідували понад півсотні одиниць комунальної техніки.
За ніч було здійснено 22 виїзди для відкачування води. Також 11 людей було евакуйовано з приватних домоволодінь та 7 врятовано. По вулиці Путєва було врятовано 4 особи, із них 2 пенсіонера та 1 4-річна дитина. Їх було направлено до лікарні. А ось так вулицями Аркадії плавав невідомий, збитий потоком води. Відео з цими кадрами розповсюдили у соцмережах. Проте, за попередніми даними, чоловік вижив та перебуває у 11-й лікарні. Крім того, офіційної інформації щодо жертв негоди поки немає. Та навіть збитки, нанесені місту, поки не вдається підрахувати. Євген Міглея, Сельмо Мінова, Євген Роденко, Олексій Філіпов. Сьомий канал. Вулиця Чорноморського козацтва залишається недоступною для транспорту. Копи намагалися відновити рух хоча б однією смугою, але комунальники просто припинили там роботи з ліквідації підтоплення та поїхали. Водіїв просять утриматися від поїздки у цьому напрямку. Зараз в районі пересипу, по суті, транспортний колапс. Гігантська діра утворилась на Пироговській біля стадіону. Частина асфальту у завширшки з 2 полоси руху пішла під землю. Аби ніхто не постраждав, комунальники встановили тимчасові загородження. На жаль, це тільки одна з безлічі свіжих ям, що чекають водіїв на дорогах нашого міста. Скільки ще таких провалів виникне у найближчу добу, невідомо. Безліч повалених дерев та затоплені автівки. Люди переважно ліквідували наслідки негоди своїми силами, оскільки комунальники не встигали відповідати на виклики. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Володимир разом зі своїм сином розбивають стіну на вулиці композитора Ніщинського 1, яка вночі через негоду впала на їхній позашляховик. На цьому ж місці вщент розтрощило ще 3 автівки. Вот сейчас результат этих мер, что стена была в несостоянии, что давно говорили, тем более на ней были ворота, которые повлекли с собой, наверное, из-за того, что была парусность, ветер сильный, и они вот потянули стену, и оно все обрушилось и упало. А ось Олександр на ударі S6, аби вберегти свою машину, навіть поставив її на дерев'яні бруски. Але і це не допомогло. І от вода була. Крутіть, давайте. От була от вода, от машина. Ну, не знаю, поки перевіряю. В салоні повний салон води, мокрий, все, салону прийшов кінець. А от двигателі поки що є надіжда, що... Цей Chery Tiggo на вулиці Сонячній також постраждав. На нього впало дерево. Гілка пошкодила лобове скло. На 8-й станції Фонтанської дороги ситуація схожа. Там дерево перегородило проїжджу частину та зачепило 2 автівки – Volkswagen Tiguan та Volvo. Водії розбитих автівок зізнаються, вирішуватимуть проблему самостійно, оскільки допомоги від мерії навіть не очікують. Планируем сейчас достать ее, отвезти на СТО, посмотреть, если рама целая, то, может быть, мы сможем что-то сделать. Если рама не целая, то ее просто надо продавать на металлолом и... Ну, не знаю, будем пытаться куда-то, но я никому не верю, не надеюсь, ни на Труханова, ни на кого, я никому не верю. А у міськзелентресті зазначають, в Одесі через зливу впало майже 100 дерев, 55 з яких вже прибрали. Владислав Євжецьких, Євген Ячменцев, 7 канал. Майже 2 метри води всередині колишніх кафе, магазинів та салонів. Ще учора тут приймали відвідувачів, а вже сьогодні падає стеля та вітер гуляє крізь розбиті вікна. Житловий масив Райдужний потерпає від нічного дощу. Люди вже 12 годин викачують воду з орендованих приміщень. Бачила це Івана Герасимчук, вона і продовжить тему. На годинник о пів на четверту, а на житловому масиві Радужний у частині приміщень ще й досі стоїть вода. Її тут намагаються відкачати від 7-ї ранку. Потік води був настільки сильним, що тут вибило двері та порозбивало вікна. Кругот рівень води, а мій рост 1,84 м. От і казалось, посмотрите, где-то 1,80 м, 1,79 м точно вода стояла тут. Меншу. Орендарі намагаються виловити з води бодай щось. Хтось працює від ранку, а хтось ще з опівночі. Ну, якраз десь в 2 години і почало проривати вже. Да, вірні, 2 години вже було тут практично все залито. І тільки під утро ми своїми силами справились, поставили 4 насоси, підкачували воду і вже от змогли добратися
Діти вже в обід змогли сюди добратися. Комусь пощастило менше, тож вони мусили чекати рятувальників. З 8 утра я тут, мені позвонила моя сусідка і сказала підійти. І, собственно, ми прийшли і от как бы побачили. Що тут було раніше? Це кофейня? Це кофейня була, так. Да. Не так шкодують про втрачені меблі, як про техніку, розповідають підприємці. Наприклад, масажний салон за одну ніч втратив 20 тисяч доларів. На таку суму перед відкриттям тут закупили техніки. Відновленню вона не підлягає. В кожному іншому приміщенні кавові машини, ноутбуки, комп'ютери та касово-розрахункові апарати, а ще товар, матеріали та клієнтські бази. Приміщення не застраховані, тож людям доведеться відновлювати все самотужки. Івана Герасимчук, Денис Ларко, 7 канал. Демографічна криза, зміна клімату, виснаження природних ресурсів, погіршення екологічної та епідеміологічної ситуації. Ці та інші проблеми характерні як для Одеського регіону, так і України загалом. А от вирішувати їх потрібно комплексно, впевнений голова облдержадміністрації Сергій Гриневецький. Окрім того, слід дотримуватися певної стратегії. Відповідний документ розробили ще у березні минулого року, проте цього року його вирішили оновити. Екологічна та техногенна безпека передбачає належне відповідальне поводження з відходами, розвиток екологічної енергії та відновлення екосистем. Інфраструктурний розвиток та туристично-культурне середовище визначає розбудову логістичної інфраструктури, що є однією з передумов для розвитку потужного туристичного потенціалу регіону. Стратегія розвитку Одеського регіону є однією з найкращих в Україні, зазначив заступник міністра розвитку громади та території Іван Лукеря. Нарешті визначено чітко та сфера економіки, яка є пріоритетною для Одеського регіону, а саме це експортно-орієнтоване виробництво експортно-орієнтованої сільськогосподарської продукції. Тобто все, що стосується там вин, сільськогосподарської продукції і так далі, але переробленої. Це один з небагатьох регіонів в Україні, який дійсно визначив чітко ту сферу економіки, яка може приносити додану вартість в регіональний продукт. Водночас регіональну стратегію необхідно інтегрувати в загальнодержавну, впевнений Ігор Лукеря. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежите за останніми новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.